Враховуючи наші такі от підрахунки, кожні 9 злочинів від 10 розкрито. Рівень злочинності на території нашої області 39,9 злочинів, по державі 91. Зокрема, відзначає Віктор Сак, правоохоронці вдало попрацювали у сфері наркоманії. Задокументовано 646 злочинів, із них 231 злочин – це збути. Вилучено 188 кілограмів наркотичної сировини, 180 кілограмів вилучено прекурсорів. Ліквідовано 23 наркопритони, перекрито 3 міжнародних канали, один із Франції, два з Іспанії. Це поставка Субітексу на територію області. І знешкоджено 200 незаконних посівів. Сплеску злочинності на Тернопільщині не спостерігають, каже Віктор Сак. Втім, лише у листопаді міліціонерам довелося розкрити 3 вбивства. Крім того, зафіксовано іще один випадок насилля з важкими наслідками. Усі випадки сталися на побутовій основі. Всі 4 випадки були п'янки. В одному випадку поспорили, не поділи, хто швидше коробку передач, збере, один другого вдарив, розколов череп, людина знаходиться в лікарні. От. Другий випадок, п'янствували, не вистачило грошей, пішов 25-го року, ну, скажімо, жінка, бабушку, зарізав ножом родственник за те, що вона не дала йому грошей. В третьому випадку сиділи просто в будинку, випивали, пили горілку і друг другу нанесли тілесні ушкодження, після чого людина скінчалась. Ну, я хочу сказати, що це не тільки проблема на сьогоднішній день однієї міліції, це проблема суспільства. Зрештою, в порівнянні із іншими областями, Тернопільщина є однією з найспокійніших в Україні, підсумував Віктор Сак.